Коли та навіщо люди створили інструменти вимірювання часу? Люди почали вимірювати час, намагаючись врахувати, передбачити та опанувати процеси змін. Важко сказати, коли, і неможливо встановити, хто першим зрозумів, як можна вимірювати потік часу. Уже давні мисливці та рибалки користувалися для вимірювання часу тим, що існують природні явища, які періодично повторюються. Зміни дня і ночі, зміни місячних фаз пірроку, які є наслідками обертання землі навколо осі та її обертання навколо сонця. Рівномірність обертів дозволяє лічити час добами, місяцями роками. Для вимірювання часу в межах названих одиниць люди винайшли спеціальні інструменти, годинник та календар. Потребу в цих інструментах зумовлюють відносини між людьми. Люди міряють час, щоб домовитися про ті або інші спільні дії. Наприклад, про зустріч, про початок і завершення робочого дня, про початок якихось робіт або про святкування тощо. Найдавнішими годинниками вважають гномони, спеціально виготовлені кам'яні стовпи, тінь від яких показує час вимірювання часу за допомогою гномона, тим точніше, чим він вищий. Одним з найбільших гномонів, який дійшов до нас, є Обеліск, зведений у Єгипті за наказом фараона Тутмоса III. 47 метрів 2000 до нашої ери. Сьогодні цей обеліск знаходиться у Римі. Перші календарі винайшли давні мисливці та рибалки, які проживали за межами тропіків. Вони зауважили, що пори року пов'язані з висотою сонця над горизонтом та його розміщенням відносно зірок. Сам термін календар європейці спадкували від давніх римлян. Римляни називали календами перший день кожного місяця. У першому столітті до нашої ери вічний диктатор Риму Гай Юлі Цезарь провів календарну реформу. Новий рік почали відраховувати з 1 січня. Окремі місяці тривали 30, а інші 31 день. Рік було поділено на чверті квартали, з'явилися високосні, довші на день роки. Цим календарем європейці послуговуються і сьогодні, єдину зміну в нього було внесено за розпорядженням папи римського Григорія 13 у 16 столітті. Григоріанський календар ліквідував десятиденний сув весняного рівнодення, який накопичився через недостатню точність юліанського календаря. Однак чимало християн православного віросповідання, зокрема і в Україні, продовжують відзначати релігійні свята за старим стилем на 13 днів пізніше, ніж католики.